Доки в Києві 45 лютого знову вирує зима, не даючи чумацьким велосипедистам розпочати тренувальний сезон в рамках велопробігу в Північну Америку, чумаки витрачають час з користю і, зібравшись з велокомандою, провели чергову зустріч в своїй штаб-квартирі за кавою та смаколиками. Сьогодні чумаки обговорювали важливі організаційні питання, пов'язані з візовою політикою Сполучених Штатів та Канади. Чумаки обговорили детальний маршрут веломарафону та деталізували роботу зі спонсорами велопробігу, роз'їхавшися після по Києву доопрацьовувати поставлені задачі навіть у вихідний день.